хочу сказати, по-перше, слова вдячності, що ми маємо можливість зараз в такий час вирушити на закордонні збори. Перш за все, це наше ЗСУ, всі хлопці і дівчата, які воюють, тому що ми можемо поїхати, маємо нагоду, так, маємо нагоду поїхати і займатися своєю справою. Всі працюють, ми задоволені тим, як ми тут відпрацювали. Зараз в Туреччині проходить дуже багато спарингів. Ми відвідали кожну команду української УПЛ. Ми подивились на суперників, ми подивились футболістів. Керівництво клубу приїхало на збори до Туреччини, аби подивитись, як проходить процес, подивитись спарінги нашої команди для того, щоб зробити якісь висновки на даний момент, чи потрібно нам ще підсилення, які позиції, так би мовити, у праці, у роботі, для того, щоб розуміти, чи рухаємося ми вперед, наживо, так, не по відео, а саме вживу. Десь якісь можливі трансфери, які могли бути, відмінилися, якісь, мабуть, ще відбудуться. Тому дуже багато інформації, дуже продуктивний час. Це тут поруч, кожна команда працює, грає, товариські зустрічі. Приїхав, подивився, зробив висновки і рухаєшся далі. Тренувати і уроки зробили. Сейчас 15 минут с Петровичем там разминки проведет. Один квадрат будет 7-3, один будет 8-3. После этого заверяем и поехали. Ждем завтрашнего дня и завтра. Задоволені тими умовами, в яких ми працювали. Все для того, щоб команда прогресувала, в нас було. Ми зіграли дуже, дуже пристойні спаринги з дуже добрими командами. Кожен спаринг був максимально наближений до офіційного матчу. Жодної гри не було, де ми без контакту, без максимальних напрягів пройшли якогось опонента. Кожна гра – це був бій, максимальний пресинг, дуже швидкі переходи з оборони в атаку. Якщо так брати, мені дуже сподобався спаринг з Петрокубом, де ми так програли, але такої інтенсивності гри таку, ну, дуже схожий суперник був тих, з ким ми будемо грати в УПЛ. Враження дуже позитивні. Ну, якщо чесно, десь очікував те, що молодь не підведе. Це каже про те, що ми на правильному напрямку, ми рухаємося в правильному напрямку. Тому що без молоді не буде команди, без доброї роботи академії та U19 – це той резерв, звідки можна черпати завжди гарних футболістів. Їх потрібно виховувати. Цим ми і будемо займатися. Саме для цього потрібні зимові, літні збори, де молодь в офіційних матчах їм трішечки важче, напевно, буде себе проявити. І там все ж таки є напруга, відповідальність, а на зборах так вони як занурюються повністю в атмосферу першої команди. Це зовсім інший рівень. Вони бачать, як працюють футболісти, які вже грали в Єврокубках. Тому для них це, я вважаю, дуже великий досвід. І вже зараз, спілкуючись з головним тренером, я так розумію, що декілька гравців перейдуть до першої команди на постійні тренування. Ми будемо вже їх підпускати до основної команди не тільки на зборах, а й в звичайному режимі. Будуть вони грати чи ні, це залежить тільки від них. Але те, що вони довели, що вони так дійсно є перспективними гравцями, і те, що на них можемо покладатися, це факт, і це дуже добре. Це підкреслює усю роботу нашої команди, великої команди. Так, я дуже радий, дуже вдячний клубу «Кривбас», що підписав контракт. І що буду в структурі клубу, я все зроблю, щоб доведу руководству і тренерському штабу, що я достоїн цього контракту. Приклад Вілівальда, він показує те, що
клуб відкрит, до цього клуб рухається з довгостроковою стратегією. Не на рік, не на два, а ми дивимося на 5 років вперед. Кожен гравець, який себе покаже в першій команді, ми будемо так само довгостроково працювати з ним. Вирішили подовжити контракт, тому що в нього він був не настільки довгий, так як там Захара Карпуся або Антона Циганкова. Але це взагалі нормальна практика, тому що це наш найближчий резерв зараз, поки що на цю хвилину. Але в майбутньому це може бути не резерв, а основний гравець, завдяки якому буде складатися кістяк команди. По наших легіонерах це окрема історія. Я завжди кажу, що це окрема історія, але я читаю коментарі вболівальників. Наш клуб, всі від президента до масажистів, всі цікавляться футболом, всі читають коментарі. Я трішечки хотів би вболівальникам пояснити, в чому питання. Якщо б була проблема тільки з однією візою, то це було б набагато швидше. Але перш ніж отримати українську візу, він повинен отримати турецьку візу, а потім ще отримати молдавську візу. Якщо в мирний час нам потрібна була тільки українська віза, то зараз ми отримуємо 3 візи. Інакшого виходу немає, і з цим зіштовхнулися всі клуби, в яких є футболісти з африканського континенту. Тому напряму в Україну вони потрапити літаком не можуть. Ми повинні брати транзитну візу з якоїсь країни, яка межує з нашою. Це у нас вибір невеликий, так як є 2 країни. Ну, одна взагалі не країна, а інша. У нас залишається не так багато, це 4. Ось ми намагаємося знайти якомога коротший шлях для того, щоб наш футболіст прибув у розташування нашої команди. Тобі кажуть, там треба почекати 1 тиждень, а чекаємо 2-3 тижні. Потім ти ще чекаєш 2-3 тижні на іншу візу, потім ще чекаєш на українську візу. І це взагалі не залежить від того, як навіть якщо ми 10 чоловік будемо бігати по колу, це не пришвидшить цю роботу. Саме тому ось в нас 2 наших футболісти так довго добираються до команди. І всі клуби, які зіштовхнулися з цим, вони так само страждають від цього. Ми чекали на візу Івана, він двічі приїжджав до посольства українського. Я хотів би подякувати кожному посольству, в яке ми зверталися, нам всі йшли на допомогу, всі допомагали. Це і в Сенегалі, і в Нігерії. Але вони не можуть нічого зробити, якщо країна-терорист обстрілює нашу країну, від цього немає світла і не працює система. Що ти можеш зробити? Пряма вина в цьому – це саме країни гній. Він приїхав, система не працює. Він чекає 3 дні, система не працює. Він повертається, чекає вихідні, повертається знову. Всі люди хочуть допомогти, але є такі речі, на які ви не можете ніяк повпливати. Ми влітку збирали команду майже з нуля. Ми брали футболістів не на довгострокові контракти для того, щоб подивитися, хто з них допоможе нам, хто не допоможе. І планували те, що якщо футболіст своєю грою доведе те, що ми на нього можемо розраховувати у довгостроковій перспективі, то ми взимку сядемо і будемо розмовляти про нові контракти. Як показав час, спочатку нам не вистачало на старті чемпіонату не кваліфікованих гравців, а зіграності команди. Тому що одна і та ж команда першу частину десь провалила, але в кінці набрала ход і почала обігрувати. Тобто, скоріш, це справа не в якості футболістів, а саме в часі, в награванні составу, в тому, щоб вони звикли один до одного, в тому, щоб вони
були однією командою. Тому от, на зимове міжсезоння ми розуміли, кого нам потрібно взяти. Ми над цим працювали ще з початку осені, і вже в перший збір ми входили з трьома новачками, саме по тих позиціях, які ми вважали, що в нас підуть з цих позицій футболісти. Всі інші позиції нам потрібно подовжити контракти з футболістами, на яких ми розраховуємо, і, можливо, ще одну-дві позиції доукомплектувати. Ну, в нас не критична ситуація в цьому плані. В нас немає позиції, де в нас немає футболістів. Ми зараз дуже ретельно підбираємо кандидатів. З часу, коли ми підписали новачків до зараз, пройшло вже, мабуть, 2 місяці. І, повірте мені, дуже-дуже багато було кандидатів. І дуже-дуже багато кандидатів не підійшли. Когось ми хотіли, але потім подивилися, як відпрацювали наші футболісти на зборах. І ми зрозуміли, що вони не сильніші за наших. Десь по-іншому розкрилися молоді футболісти. А кожного трансферного вікна повністю міняти команду, це нелогічно. Я вірю в наших футболістів. Я бачу в цієї команди великий потенціал. 100% вірю в тренерський штаб, я бачу, як вони працюють, і президент це бачить, і він також вірить. Ми впевнені в тому, що цій команді потрібен час для того, щоб команда почала ще краще грати. В нашої команди потенціал ще не розкритий. А робити просто трансфери для того, щоб їх зробити, ми так не будемо. Якщо футболіст прийде, то він повинен прийти сильніше за того футболіста, який грає в основному складі. А просто набиратися футболістів, ми вирішили, що ми так не будемо працювати. На зимових зборах ми переглядали, мабуть, 5 потенційних новачків і врешті-решт прийшли до висновку, що вони не підходять нам, тому що вони не сильніші за тих хлопців, які грають у нас зараз в команді. Я не кажу, що в нас не буде потенційних новачків. Зараз ведуться переговори. Це можуть бути молоді футболісти, це можуть бути футболісти з досвідом, але вони повинні бути сильніші за тих гравців, які зараз в нас є. В Туреччині ми домовились про продовження контракту з Ріфетом Капічем. Ми домовились ще на рік подовжити контракт, тобто в нього ще півроку залишалося, і ще рік в нас буде. Ми в добрих відносинах, в принципі, взагалі ніяких проблем з цим не було. Якісь нюанси, але ми їх дуже швидко вирішили. Також ми подовжили контракт з нашим ще одним лідером, це Романом Дебелко. Це така харизма клубу, харизма команди. Подовжили контракт з Андрієм Кліщуком і з молодим Вільвальдом. Ще ми розмовляємо з 3-4 футболістами по подовженню контракту. Все поетапно ми будемо подовжувати контракти для того, щоб ці футболісти залишалися в нашій команді, щоб у нас була велика конкуренція, залишити і зберегти склад. Якщо буде хоч 1,00001% шансів для того, щоб зіграти в Кривому Розі, ми будемо грати в Кривому Розі. Ми докладемо усіх зусиль для того, щоб ми грали саме в тому місці, де базується команда. Звісно, що все не від нас залежить. Це 100%. Але керівництво клубу працює саме для того, щоб Кривбас, Кривий Ріг грав в Кривому Розі. Виходив на матч під гімн міста Кривий Ріг. І я дуже сподіваюся, що під оплески вболівальників. Футбол без вболівальників навіть в такий час. Знаєте, в першу чергу я б запросив військових на матч. Хлопці, які мають 1, 2, 3, 4, 5 днів вихідних, і цей день випадає на гру улюбленої команди, це взагалі, я не знаю, немає ніяких
обговорень, що хлопці повинні прийти, відпочити, відволіктись, подивитись футбол. Тому я обома руками за, тільки підтримую цю ініціативу президента Вереса. Це дуже, дуже гарний крок, я вважаю. Тому що ми повинні жити, ми повинні рухатись далі. Перший меседж по цьому вже є, але потрібно зібратися всім, поспілкуватися, якийсь алгоритм дій зробити, все вирішити і починати рухати цю ідею. Хотілося б перемагати в Кривому Розі, хотілося б перемагати з болівальниками. Такі перемоги, як над Дніпром, вони запам'ятовуються, але вони ще більше запам'ятовувалися, якщо б були на трибунах наші вболівальники. І хлопці після цієї гри підійшли б до них, поаплодували їм. Я гадаю, що це запам'яталось на довгі роки. Я рахую, що ми побачимо більш збалансований Кривбас, більш збалансовану гру. Хлопці один до одного притерлися. Пройшов час, вони вже не знайомляться, а вони вже знають друг друга. І саме тому хотілося б більш краще стартувати, перемагати за счет того, що з'явилася команда, з'явився в команді дух. За рахунок цього командного духу дожимати ігри, які складаються на нашу користь.